Оксано, відреагуйте, а потім пан Михайло. Дуже, я просто дуже хочу, щоб ми з вами не боялися виходити і відстоювати свою позицію в тому випадку, якщо ми маємо позицію. І люди мають право виходити на Майдан, виходити до державних органів і заявляти свою позицію. І влада повинна бути такою, щоб її поважали. Ні, ну, не мирно. Боялись, мирно. Не тікали, а поважали. У 2013 році я особисто там була і на Банковій, виймала кирпичі у тих хлопців, які кидали, да, і пояснила, чому це не можна робити. Тому, коли ви говорите про те, що треба було зачищати, це не правда, треба так не можна було говорити. Ердоган зачистив, і тепер все спокійно. А свій час не зробили, тепер маємо без цієї проблеми. Ви знаєте, що вам скажу? На кладовищі теж спокійно, ні, але туди ніхто не спішить. А я в нормальній країні спокійно. Я хочу ще раз зазначити про що. Те, що вчора відбулося, це питання до влади і питання до суспільства, питання до кожного з нас. Тому що до тих пір, поки ми будемо закликати один одного когось зачищати, будуть люди виходити і шукати, хто кого має зачистити. Ні разу давайте, не вийду. Раз давайте зачистите. Все, тихо. Говорити про дотримання ніколи. Закону. Закон дотримання закону. Повинно починатися з влади і з кожного громадянина.